Нецензурною лайкою та з сокирою в руках мешканка Болехова зустріла працівників військового комісаріату. Ти? Він сам? Ти? Ви на мене сокирою замахуєтесь? А що? Або що таке є? Ви на мене сокирою замахуєтесь? Або що таке є? Ви знаєте, що я про виконання? Ну ти що про виконання? А ти де? Що я до тебе прийшов в кабінет? Ти до мене прийшов на мою роботу? Я прийшов за призовником. За призовником? Чому він не з'являється на медкомісію? Ви мені сказали, що його нема тут. Нема. Він мені так само по телефону сказав, що його нема тут. Ну, а це хто сидить в машині? Навіть тобі не кажу, хто. Під час цього інциденту ніхто не постраждав. У Долинському об'єднаному міському військовому комісаріаті зізнаються, виконувати свій обов'язок перед державою готові далеко не всі молодики. Багато є прикладів, що і батьки говорять нам неправдиві речі, і з матюками, з різними поганими словами до нас відносяться, собак травлять, ну і багато інших таких моментів. І будемо на ці моменти реагувати, писати протоколи, а також залучати поліцію, щоб уникнути подальших інцидентів. Очевидно, жінка хотіла налякати працівників комісаріату, адже думала, що сина забирають в АТО. А якого ви ходите по хата? Чого ви ходите? Чого ви ходите по хата, га? Чого ти сам не йдеш туди?